прямому ефірі новин на Суспільному. Одеса. Для вас продовжують працювати наші кореспонденти та я, ведуча Лейла Церковнюк. Сьогодні у випуску. Через роботу інфоксводоканалу частину Ліздорської дороги перекрили. Система водоснабжения в городе закольцована. Мы говорим сейчас о больших диаметрах, это подающие водоводы. И если в зимний период при проведении ремонтных работ, если будут функционирующие задвижки, мы сможем минимизировать отключение. 27 учнів з одеської школи потрапили у лікарню з симптомами гострої кишкової інфекції. Клініка у всіх приблизно однакова. Високая температура, рвота, болі в животі, жидкість у всіх в різних сочетаннях. В Одесі презентували безкоштовний додаток для прокладання маршруту громадським транспортом. Его особенность в том, что оно дает возможность выстраивать мультимодальные пассажирские маршруты с несколькими видами транспорта и на основе реальных данных высчитать самый эффективный маршрут в данную секунду из точки А в точку Б. Частину Ліздорської дороги перекрили. Причина – роботи інфоксводоканалу. Їх підприємство анонсувало на своєму сайті. Через такі роботи з 23 години 18 вересня до 20.00 19 у Київському, Малиновському та Приморському районах відключать воду. Наші кореспонденти побували на місці проведення робіт. Станом на 11.30 на перетині Ліздорської дороги та Артилерійської вулиці працівники інфоксводоканалу проводять підготовку до планової заміни запорної арматури. Коментувати свої роботи на камеру вони відмовляються. Свою роботу працівники інфоксводоканалу розпочали з розкриття колодязя. Всередині нього їм потрібно замінити засувки, що перекривають магістралі. За словами ремонтників, така заміна дозволить перекривати частину водогіну під час аварії, а не повністю зупиняти постачання води. Чіпіонка замінити? Ось це, так. Система водоснабжения в городе закольцована. Мы говорим сейчас о больших диаметрах, это подающие водоводы. И если в зимний период при проведении ремонтных работ, если будут функционирующие задвижки, мы сможем минимизировать отключение. Не нужно будет отключать насосную станцию, достаточно будет отключить какой-то участок, квартал, участок улицы. Поэтому установка данных задвижек поможет нам в будущем при проведении каких-либо ремонтных работ не допускати масштабних відключень води. Через початок підготовчих робіт частина Ліздорської дороги в районі Червоного Хреста перекрита. Внаслідок цього виникли затори. Аби налагодити рух на перехресті з транспортною вулицею, почали працювати регулювальники. Я думаю, що неадекватно. Треба було предупредити, або там вечором зробити, там, або ночі, там, коли мало движення. У тебе вже робоче час, і, звісно, треба їхати в Таїрово, і так стояти не чекала навіть, що буде там. Слышала об этом, но не думала, що так рано почнеться це все діло. Хочеш, якщо ми хочемо бути з водою, то повинна бути і робота якась. Тому на сутки зробимо. За сутки не сделать, и мы можем спокойно ездить. Ночью, как говорится, да, транспорт не ездит, все это понятно. Но есть такие завод, что там не видно. Фонарей таких, прожекторов здесь нет. Поэтому я считаю, что это потерпеть надо. Им виднее, наверное, я не знаю, просто, наверное, так надо, так делают. Лучше дневное время, начнем в основном люди дома почти. Водопостачання, як анонсували в інфоксводоканалі, припинять сьогодні о 23.00. Надія Глушкова, Сергій Козачинський. Новини на Суспільному. Одеса. У зв'язку з відключенням води бювети в Київському, Приморському та Малиновському районах міста завтра, 19 вересня, працюватимуть з 6 ранку до опівночі. Про це повідомила прес-служба Одеської міської ради. Сьогодні бювети працюють у звичайному режимі. В одному з них побували мої колеги. Детальніше в нашому сюжеті. Так виглядає черга до бювету, що знаходиться на проспекті Гагаріна. Володимир регулярно набирає воду для своєї родини. Про відключення води каже таке. Головне, щоб бювет працював. Одесі кажуть, що буде добре, якщо бювет працював.
Юлія воду у цьому бюветі набирає раз у два дні. Сьогодні брати води більше, ніж зазвичай, не планує. Набрали ванну, баки для технічної, ну там таке, руки мити. Ну, потерпіти можна, це не так уж багато, в принципі. Сутки можна як-то обійтися. Они информируют людей, чтобы люди подготовились. А может быть, работа сделана будет за 2 часа. Ремонтировать все равно нужно. Запасного же трубопровода нету. Відновлювати водопостачання в 3 районах міста планують поступово. Работы планируется завершить в 16-17 часов 19 числа, но заполнение системы водой и, соответственно, наличие давления в системе будет постепенно. То есть сначала будут получать воду жильцы первых этажей и постепенно по мере повышения давления до 22 мы надеемся дать воду полностью, включая и верхние этажи многоэтажных зданий. Надія Глушкова, Лейла Церковнюк, Борис Мисливцев. Новини на Суспільному. Одеса. В Одеській мерії повідомляють, що додатково в кожному районі організують підвіз технічної води. Її не можна буде пити, вона призначена для санітарно-гігієнічних потреб. Також воду окремо поставлятимуть для будинків дитини та медичних установ. У 13 дітей з 11 школи діагностували сальмонельоз. Про це повідомила головна лікарка міської клінічної інфекційної лікарні Світлана Лаврюкова. Вона зазначила, що з 14 по 18 вересня з діагнозом гостра кишкова інфекція до них звернулись 27 дітей. Всі вони навчаються в одній школі. Детальніше про подію розкаже Надія Глушкова. Це Одеська школа номер 11. З 14 вересня її учні почали звертатися до лікарні зі скаргами на стан здоров'я. Директорка школи Наталія Іванова можливість інфікування в шкільній їдальні заперечує. Їли 360 дітей. Початкова школа. Ми відправляємо їжу, наша школа готує їжу для 113-ї школи. Там жодна дитина не захворіла. Їли всі діти однаково. Їли макарони. Завжди їжа свіжа в їдальні. За словами Наталії Іванової, зараз шкільна їдальня закрита. Після низки перевірок Держпродспоживслужба має надати дозвіл на її відкриття. Батьки дітей, які отруїлися, розповідають таке. В ночь з п'ятниці на суботу многие діти поїхали в больницу. Тобто на суботу утром вже це було намного гораздо більше дітей, які були в п'ятницю. Ми хочемо добитися істини, правди, хто в цьому виноват, чиї грязні руки залізли в ці просрочені котлети, скажімо так, тому що котлети були і в п'ятницю, і в четвер, рибні. Хоча заведуюча столової категорично говорить, що їх там не було в п'ятницю, вони були тільки в четвер. Жена мені дзвонить, говорить, срочно приїжджай, тому що температура піднялась аж до 40, вже не знаю. Я, короче, сразу поїхав і забрали в інфекційну. І там, коли ми зайшли, зустрічали там наш врач і почав писати, і спрашивает, в яку школу. Ми сразу відповіли, один із школ, говорить, ага, це понятно. Зараз на стаціонарному лікуванні в інфекційній лікарні знаходяться 6 дітей. У 13 дітей діагноз підтверджен. Це сальмонельоз, виділено 13 культур. Тобто у всіх остальних діагноз буде точно такий же, тому що якщо діагноз у 13 чоловік вже підтверджен, один істочник питання, тобто це сальмонельоз. Це вже звісно. Надія Глушкова, Борис Мисливцев. Новини на Суспільному. Одеса. На узбережжі Чорного моря в районі села Санжейка вчора стався зсув ґрунту. Інформація про це з'явилась на сайті міста Чорноморськ. Під час поїздки на багі вздовж моря люди стали свідками обвалу, який стався перед ними, та зафільмували момент зсуву на камеру. Під час надзвичайної події ніхто не постраждав. Можливі причини зсуву нашим кореспондентам назвав краєзнавець Дмитро Жданов. По внешнему виду сложно сказать, какие причины. Это нужно, чтобы группа инженеров-геологов выехала на место, провела свои исследования. Должна быть комплексная программа изучения побережья. Нужно установить, что происходит сейчас, какие тенденции современные, и уже принимать какие-то решения. Сейчас, по
болевые процессы активизируются. Чаще всего это связано в городе, допустим, с застройкой побережья. Или речь может идти о водоносных горизонтах, которые обводняют, переобводняют склоны. Наразі ми намагаємось отримати коментар від Головного управління Державної служби України з питань надзвичайних ситуацій в Одеській області щодо наслідків обвалу під Чорноморськом. Нагадаємо, 2 жовтня 2018 року в районі села Санжейка стався зсув протяжністю майже в 1 кілометр. Тоді Дальницька сільська об'єднана територіальна громада, до складу якої входить Санжейка, розробила план берегоукріплення. Там планували побудувати хвилерізи та пірси, а схили зміцнити бетонними підпорами. Наразі ми намагаємось отримати коментар представників об'єднаної територіальної громади. В Одесі презентували безкоштовний додаток для роботи з громадським транспортом «Транспот». Він складатиме покроковий маршрут для кожної поїздки та прогнозуватиме прибуття транспорту на зупинку у реальному часі. За словами розробника додатку Володимира Усова, серед планів – встановити містом електронні табло з часом прибуття транспорту і можливістю поставити питання оператору через вбудовану кнопку зв'язку. Детальніше про додаток дивіться в нашому сюжеті. Додаток «Транспот» розробляли протягом 6 місяців. Як він працює, розповідає його розробник Володимир Усов. От ми зараз построїли маршрут від хаба, де ми з вами знаходимося, к вулиці Варнінської. Можна посмотреть, які вистроєні маршрути, 40 минут, 38 минут з небольшими зміненнями. Відкрити маршрут, побачити пошагово, які дії вам треба завершити, скільки пройти до транспортного средства, маршрутки в даному випадку, потім скільки часу, щоб з нього вийти. Показана ціна маршрута, що немає пересадок по вашому маршруту. І точно так же ви можете вичитувати подобные маршруты не только по какому-то конкретному адресу, который вы ввели самостоятельно, а и по остановкам, которые у нас есть на карте. Він розповів про особливість додатку. Его особенность в том, что оно дает возможность выстраивать мультимодальные пассажирские маршруты с несколькими видами транспорта и на основе реальных данных высчитать самый эффективный маршрут в данную секунду из точки А в точку Б. А кроме того, вы можете смотреть, где находится транспорт в реальном времени сейчас в городе и смотреть на так называемые виртуальные остановки. Чому необхідність додатку, розповідає директор комунального підприємства «Одеськмінськелектротранс» Дмитро Жеман. Был сайт, он и на сегодняшний день существует, вот, но это помимо сайта еще была необходимость в этом мобильном приложении. Ну вот теперь, сейчас оно есть. А это особенно в этом возникла необходимость, скажем так, острая, год назад почти, это когда Google ввел за карты абонплату. Петро Обухов користується цим додатком і поділився своїми враженнями від нього. Воно працює прикольно, удобно. Єдине, я вважаю, що більшість одеситів і так прекрасно знають, на яких маршрутках і тролейбусах їм потрібно їздити. І для них головна задача – це зрозуміти, коли буде їх маршрут. Наразі розробники працюють над створенням електронних квитків в електротранспорті та введенням англійської мови в додатку для іноземних туристів. Тетяна Кондратова, Владислава Гарбар. Новини на Суспільному. Одеса. Наразі це всі новини. Слідкуйте за нами у YouTube, Instagram, Facebook та на нашому сайті. Посилання на них ви бачите на своїх екранах. В студії для вас працювала ведуча Лейла Церковнюк. До зустрічі в ефірі.